є шахрай, професійний шахрай, якого затримали громадські активісти, певно, не сподіваючись на верховенство закону в нашій країні. Саме керуючись, певно, цими думками, вони його захопили о 6 ранку, в ранній час. Провозили майже весь день в кайданах, вивозили його, за попередніми даними, за його словами, вивозили десь за місто, де його катували. Потім шляхом катувань з декілька дублів зробили відео, де він дав якісь на камеру свідчення, що, по-перше, компрометують його як особу, по-друге, компрометуючи третіх осіб, які мають дотичність до, я так розумію, до правоохоронних структур, саме СБУ. В ваших публікаціях про це мова йшла. І це мене здивувало, я хочу це прокоментувати. В Україні громадяни можуть здійснювати громадський арешт, так званий, але вони не мають права підміняти собою органи правосуддя, чи органи досудового слідства, чи правоохоронні органи. Тобто вони мають затримати злочинця, чи ймовірного злочинця, чи їм навіть вважається, що це злочинець, вони мають його затримати, утримувати на місці, нікуди не транспортувати і не доставляти. А на місце викликати наряд 102, чи слідчу оперативну групу, для того, щоб вони його на місці встановили особу і самі з'ясували, куди його треба доставляти. Доставляти громадянина України проти його волі мають право тільки правоохоронні структури. Це перший момент. І тому їхні дії є ознака правопорушення, і відкрита дійсно кримінальна справа в Приморському райвідділку поліції розслідується. Це за ознаками правопорушення передбачено кримінальним кодексом, а саме статтею 146. Це позбавлення волі людини. Щодо катувань, які мали місце, чи до фізичного впливу на цю особу, зараз я нічого не можу сказати, тому що в мене немає і у правоохоронців немає в наявності висновки судомедичної експертизи, яка зараз буде проведена, як я розумію. Що стосується СБУ. СБУ не є якимось таким публічним органом, їх діяльність дійсно закон не передбачує, щоб вона була прозора та публічна. І, є певні обмеження, вони навіть не всі можуть спілкуватися з представниками ЗМІ, пояснювати свої дії комусь. І, тому тут є дилема, дійсно. Є відповідне недовіра суспільства до правоохоронних структур, хоча до СБУ, до служби, скажімо, останні часи менше, тому що вони, попри всяку критику, якщо говорити відверто, попри всякі там моменти, які є, можуть викликати недовіру, в них є відповідні досягнення. Незважаючи на те, що у нас третій рік війни, у нас нема масштабних терактів на території України, є запобігання, є викривання, і викривається агентура ворожої держави, і в принципі вони не дають змоги розвернути тут якусь ворожу агентуру чи мережу якихось елементів, щоб вели тут діяльність. Треба, ну, також це визнати. Вони досить ефективно цьому протидіють. І, власне, я знаю, тому що довелося спілкуватися з працівниками СБУ стосовно конкретно цієї справи. Ми ж розслідуємо справу і по шахрайству, і по є заявники до цього шахрая, і вони пояснили, що ніби його прикривають якісь працівники СБУ, що воно виявилось дивним, ну, на наш погляд. Тому ми зв'язалися з керівництвом СБУ, яке також звернуло увагу на ваші публікації та на висловлювання на телеканалі і запевнило, я так розумію, нас, і це, певно, буде цікаво і вам, і глядачам, що вони звернули цю увагу, і керівник СБУ дав наказ провести службову, ретельну службову перевірку всіх вказаних фактів, чи є причетність якогось діючого працівника СБУ до цієї ситуації, чи, можливо, колишнього навіть. Провести цю службову перевірку, матеріали передати у військову прокуратуру, тому що ви знаєте, що це піднадзорний орган військової прокуратури. Всі справи, що вирішує СБУ, розглядає військова прокуратура. А військова прокуратура – орган, який у нас в суспільстві єдиний, чи майже не користується довірою громадян більш-менш. І всі, ви знаєте, резонансні справи, що стосуються і
корупції, шахраїв і будь-кого, вони доходять до якогось логічного кінця, якщо цим займається військова прокуратура. Тому ми з вами можемо тільки вітати ці кроки.